Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. Ви Центр захисту українців на першому міському традиційно у цей час. Сьогодні ми хочемо проговорити про аграрні перспективи України під час війни. Ми розуміємо, що про хліб треба розмовляти кожного дня. Про хліб, про їжу, про те, що ми на цьому хлібі і не тільки самі їли, а ще й заробляли величезні кошти, треба розмовляти. Як воно там? Чи зможемо ми їсти? Чи буде що в нас їсти? Бо ми розуміємо, що да, європейська і світова допомога завжди буде нам потрібна, але хочеться і те, щоб наша земля не просто стояла. Хочеться, щоб на цій землі, яка кормила всю Європу, весь світ, на цій землі росло. Ця земля була нашою, ця земля була мирною. І ось чи є можливість зараз на цій землі працювати? Чи є перспективи того, що на цій землі ми побачимо хліб, ми побачимо соняшник, ми побачимо кукурудзу, ми побачимо дітей, які бігають, ми побачимо все, що росло до мирного, до початку війни. От саме про це ми сьогодні і поговоримо з нашою гостею. У нас в нашій студії доктор біологічних наук Ольга Бабаянц. Я вітаю вас. Доброго дня. Декілька тижнів тому ми з вами спілкувалися на першому міському і говорили з вами про перспективи того, що ось починається, ось потрошечки ми виходимо, да, ми розуміємо, що війна, да, ми розуміємо, що є поля, над якими нічого не літає, але вони заміновані і працювати неможливо, але перспективи були. Ми говорили з вами про те, що все нормально, ми потрошечки виходимо до цієї перспективи, ми потрошечки виходимо на те, що ми будемо мати хліб. Хочеться почати сьогодні розмову не з того, як зараз ситуація під час війни, а взагалі-то для тих людей, які живуть у містах. Ми вже давно не працюємо на землі, ми вже давно забули, який процес зараз у мирні часи повинен бути на землі? Що зараз з землею повинно було би відбуватися, якби все було мирно? Ви знаєте, Руслане, це настільки важке питання для мене, тому що я всіх аграріїв приймаю за тих людей, які створюють наш хліб. Да. Дійсно. І це так було завжди, так буде. Але бачите, як сталося. Коли ми два тижні тому одна була картинка, зараз інша. Угу. Хочу сказати, що проблема в тому, якщо ми будемо розмовляти лише про Одеську область, це дещо позитив, величезний позитив. Якщо ми будемо говорити про всю Україну, це страшне. І це страшне, воно склалося таким чином, що ті області північні, вони абсолютно непридатні сьогодні для роботи. Ну, звісно. Дійсно, аграрії захотіли, вони працювали, навіть коли на них бомби кидали, але вони працювали, вони ходили, вони шукали ці мінірування, теж вони... Да, ми навіть знаємо, що є загиблі, які працювали багато на полях. Да, і, да. Да, це. Тому говорити щось добре на цей період я теж не можу. Питання дуже важкі. Ми ж весь світ знає, що Україна кормить до 500 мільйонів людей. Це, да. Це страшно. Це те, що... До речі, що Росія, що Україна – це два народи, які працювали на те, щоб вирощувати хліб. Угу. Тобто пшеницю, да? Пшеницю, круп'яні культури, все. І та група, вона не розуміє навіть, що ми приближаємося до краху. Взагалі-то. Ми приближаємося до краху українського, ми приближаємося українського, да. світового краху, звісно. У нас не буде можливості. Якщо у нас є деякі закрома ще у нас в Україні залишилися, але зараз ці закрома, вони закриваються цими орками. Угу. Так? Да. Це страшне. Скажу так, що Херсонщина – це те, що взагалі дуже страшне і бідне, тому що це вже, я не знаю, чи буде це наша держава, наша земля, чи не буде нашої землі, адже вся вода зараз пішла
на сторону наших ворогів. І якщо ми будемо говорити про більш-менш ті непогані проблеми, да, які все ж таки проблеми, але все, можу сказати, що зараз я би рекомендувала не тільки аграріям працювати на це, а ще й всім, хто може у себе, просто там на майданчику десь те вирощувати. І борщ треба буде вирощувати, тому що і цибуля, і картопля, і буряки – це все можна робити і вирощувати на своїх діляночках маленьких. Не так тяжко, да. Це не так тяжко. Да. Треба, щоб люди розуміли, що не завжди у нас буде хліб, щоб розуміли, що не завжди у нас буде певна кількість їжі. Це вже буде, це так буде. На жаль, я не можу сьогодні бути позитивною. Навіть якщо зараз зупинити війну, то найближчі 10 років ми будемо мати величезні проблеми з їжею. Ви знаєте, є таке правило негласне. Угу. Якщо після війни 10 років земля не родить. Вона не може родити хліб. Угу. Це дійсно так. І це проблема не тільки землі, це проблема і замінування, бо ми будемо продовжувати, от сьогодні зупинилася війна, ми продовжуємо дуже довгий процес розмінування, пошуку того, що залишилося в цій землі. І ми втрачаємо час. Звісно. Тому що якщо сьогодні ми ще можемо засіяти щось, а на завтра це вже буде запізно. Уже не можна буде працювати. Ну, все ж таки, треба давати якийсь позитив. Я хочу сказати, що наша Одещина, вона, хоч Одеса мама, це класно і хорошо, але вона вміє не тільки шуткувати, да, так, а вона працює. От, тому що зараз я проїхала всю Бессарабію, я проїхала всі місця, які я могла передивитися зі своїми аграріями, тому що вони так дуже мене сприймають добре. Угу. І я їм дарую своє добро і свої знання завжди. Хочу сказати так, що департамент наш, якось так, я зверталася до департаменту нашого аграрного, я писала листи від держави, від станції, для того, щоб нам хоча б невелику кількість солярки дали, щоб нам допомогли хоч трішечки отримати насіння, якого немає. Багато, дуже, ми ж завжди були з насінням, ми мали буквально все абсолютно. А наразі я не можу знайти насіння соняшнику, а це наша стратегічна культура. Вона необхідна нам, а у нас її немає. І зараз, правда, пішло так на добро, тому що деякі компанії, які працювали тут у нас, закордонні компанії, вони виїхали всі. Да. Але залишилися робітники і науковці, які працювали тут же. І дещо ми потрохи ми збираємо це насіння. Ну, це, звичайно, знаєте, як піти з рукою, протягнутою рукою. Ну, а що робити? А від департамент я жодним чином не отримала ніякого, навіть мені нічого не відповіли. Ну, при цьому ми чуємо, що аграріям допомагають, при цьому ми чуємо, що все буде гаразд, при цьому ми чуємо, що ми будемо зі хлібом. Це кажуть всі, від Шмигаля до президента, від аграріїв, які там на телебаченні виходять і так далі, всі кажуть, все буде нормально. Ну, популізм ніколи не відмінявся. Ну, і сказати, ай-ай, і дати, да, от я такий чудовий, і я все можу. Ні. Куди б я не заїжджала, в який двір би я до аграріїв не заїжджала, у них є своє. Тобто вони роблять, вони працюють. І можу сказати, що, зимину я вже не буду казати, я просто хочу сказати, що оцей єдиний дощик, да, він змінив абсолютно ситуацію змінив. Угу. Спочатку я вже, чесно кажучи, я просто вже хворіла цим, що я не можу посуха, при тому, що пшениця чудова, гарна пшениця вже так піднялася, да? Піднялася. Угу. А дощу не було? Дощу не було, і вітер. Вітер, який повністю знищив. Ну і холодно, ця погода. На 5 сантиметрів просто змітало і не дощало. І я настільки вже, і коли пішов дощ, я зрозуміла, ні, ми будемо з хлібом.
все ж таки Одещина буде з хлібом. Ну, слушайте, Одещина гаразд. Буде з, да. Одещина буде з хлібом, а вся Україна. Одещина – це невеликий відсоток. Одещина, на превеликий жаль, на наші плечі зараз покладеться кормити не всю Україну, да, всю щонайменше. І щонайменше. Може навіть, ви ж розумієте, да. Як, кому війна, а кому матір, бізнес. Да. Хтось бізнес. Буде продавати це, да. Хтось буде за кордон це продавати, бо це гроші, і держава скаже, треба продавати, а нам що їсти? А ви знаєте, я подумала, так от десь пару днів тому я подумала, що зараз ми заклали. У нас да, росте пшениця, росте ячмінь, проса ми вже сіємо, це вже ярі культури. Угу. Проса, якщо у нас буде проса, це дуже добре. Так. Так? Але знову ж таки, я поки зараз кажу про, лише про Одещину. Звісно. Так? Одещину, да. І трошечки там Миколаївщини, але це дуже теж важка така частина. Але якщо у нас буде, будуть ярі культури, а ярі культури – це і сочевиця, це і горох повинен бути, це і льон повинен бути, це дуже багато повинно бути. Угу. І, чесно кажу, одна із людей, абсолютно не українець і не росіянин, а лише сирієць, який у нас є на Одещині, він вручив нам просто на станцію, він вручив нам і просо чорне, і просо біле. І, льон, це ті культури, він своє віддав. Він то, що виросте, він просто віддав. Угу. Сказав, оце потрібно, тому що це буде на наступний рік, на потім. Тому що не можна щось робити на один рік. Ну, звісно. Да. Треба розуміти, що треба робити на... Да. Ну, я так скажу, що якщо все ж таки департамент наш, департамент, нічого не буде приймати. Де кредити? Я от читаю, де ті кредити, які обіцяні були? Угу. Аграрії не мають кредитів. Я ж кажу, я приїжджаю всі до... Немає цього? Немає. 9,5, да? Якось я да, не да, дуже да, пам'ятаю. Да, да. Ну, є такі. А де ж ці кредити? Чому ж люди не можуть купити собі? І топливо не можуть купити, тому що його немає. А я знаю, що воно є. Тому що якихось на СТО приїжджаєш, є соляра? Нема. Я кажу, ну, 45-47 за літр нормально. Угу. Як це так? Чому так є, так немає? Тому все ж таки безалаберність. При тому всьому, що зараз війна безалаберність у нас отак. От, добре. Вона завжди була з нами. Це, мені здається, суто українське таке безалаберність. Навіть коли вся країна згуртувалася задля того, щоб не просто вижити, да, а задля того, щоб перемогти, і задля того, щоб наші діти, наші онуки тут на цій землі продовжували мирно жити, є люди, які ну, якимось чином живуть в іншій реальності, абсолютно. У них все гаразд. Я розумію тих людей, у яких там у кишені або у банківському рахунку є гроші, і вони можуть жити спокійно, не працювати там 100 років. Гаразд. Є таке. А все інше? А як ми будемо жити? Я розумію, що виїхало практично там, ну, якась великий відсоток українців виїхало. Гаразд. Всі, хто залишився тут... Чи ми будемо їсти? Що ми будемо пити? Як ми будемо жити тут на цій землі? Ну і головне, ми ж свого часу, ООН сказала, що 36 країн залежить від того, що ми вирощуємо. 36 країн зараз чекають від нас, що ми хоч щось зможемо виростити, зібрати, перевести якимось чином, продати це їм, бо вони теж хочуть їсти. І це країни, які не будуть довго чекати. Це країни, які не будуть... Ну, що ви там, українці? А, не будете? Ну, ми почекаємо. Ні, вони будуть... Вже зараз вони шукають інші шляхи. Вони вже зараз шукають інші ринки. А шляхів не дуже багато. Взагалі, і шляхів небагато. І тому це питання дуже важке для Європи, для всієї Європи. І до цього треба теж, ці люди теж повинні знати, що не завжди буде все добре. Ну, вже Європа говорить про те, що це буде дуже величезна криза. Да. Да, це пшениця, перше, пшениця, і друге, що? Соняшник. Да. Соняшник, але соняшник не соняшник, а соняшник перероблений на олію. Ми з вами два тижні саме тут говорили, ви були у Чорногорії, і ви казали, що вже на полицях магазинів
з'являється якийсь невеликий спрос на олію. Що ви думаєте, зараз буде? Чорногорці, вони знають, у них своя олія, у них масло чудове, да? Але все ж таки вони теж закуповують. І всі мої друзі, які у них абсолютно стоїть наша соняшникова олія, наша, українська, ніяка інша. Звісно, так. Да. Але і не дуже, я не бачу, щоб дуже було все так добре, тому що і порівнюючи з декількома роками тому і сьогодні, чорногорці теж бідніють. Вони, ну це ж не тільки чорногорці, це всі будуть бідніти. Ну, звісно. Якщо у чорногорців ще є щось, а то іншим країнам може нічого не лишитися. І тут надо, тут повинно бути включати, треба абсолютно все, що можливо тільки, для того, щоб створювати матеріал, який потім ми будемо використовувати. Це і я ще дуже мені важко сказати, але я це скажу все ж таки. Я знаю точно, що от ми отримуємо дійсно пшеницю, ми отримуємо все для хліба, але є така категорія людей, які це можуть забрати. Звісно. Просто забрати і без всяких слів. Да. І вже я вже сьогодні побачила, як вишкрябують, підходять до тих, ну, тих людей, які, ну, менш заміжні, але вони щось мають, приходять і забирають. А про це щось ніхто не каже. Ну, це вже такий державний рекет починається. Да, державний рекет. І він буде процвітати. Ми продовжимо з вами розмовляти. Сьогодні ми говоримо про аграрні перспективи України. Залишайтеся з нами, з Центром захисту українців. За декілька секунд ми продовжимо. Попереду найцікавіше. І все буде Україна! Центр захисту українців на Першому міському продовжує своє існування, свою роботу саме для вас. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми говоримо про аграрні перспективи України під час війни. І з нами у нашій студії доктор біологічних наук Ольга Бабаянц. І знову вітаю вас. Ми почали говорити з вами перед невеликою перервою про рекет так званий. Ми розуміємо, що знов-таки ми повертаємося до цієї фрази, що комусь війна, а хтось продовжує наповнювати свої кишені, свої банківські рахунки, бо вони розуміють, що колись прийде мир і захочеться ж не просто жити, а шикарно жити, як вони жили тоді. І аграрії, які навіть потрошечки намагаються щось зробити для не тільки для себе, а для всієї країни, бо ми розуміємо, що аграрій, коли там виходить і біля дому саджає два бурячка, це для себе і може для сусідки. А коли аграрій має поле, який має кредити, який повинен, гектар, да, який гектар, повинен віддавати, да, і да, над яким є план державний, да, він збирає, вирощує, потім віддає державі, отримує гроші, а приходить хтось і забирає все це. Як це може бути у... Ну, я розумію, там все можна зрозуміти у мирні часи. Гаразд. Но зараз військовий період, зараз війна йде, зараз люди загибаються, вмирають, а тут хтось продовжує займатися рекетом? Саме так? Саме так, да. І це буде більше і більше буде це провокуватися. Ну, я розумію, що все ж таки треба розуміти, що є люди, які готові захищати нас, захищати аграрію в тому числі. І ми дякуємо губернатору, військовому губернатору, воєнному губернатору. А пан Марченко продовжує захищати нас і не тільки розміщувати відео. Ну, ми бачимо, да, всі кажуть, а де воно, ця робота? Ось знаю, що ви бачите, що він працює. Знаю, що він працює і працює дуже добре. І він казав, що розірве всіх, хто буде робити якісь недоречні речі і буде робити якісь погані речі під час війни. У тому числі захищати буде він і аграріїв. Я сподіваюся, що саме так і буде, і ми йому будемо допомагати. Абсолютно. Скажіть мені, будь ласка, перспективи. Ми розуміємо, що там ми не можемо зараз говорити про всю Україну, бо
Та ж ООН заявила, що там 30-40% землі української не буде оброблятися, не буде збиратися. Навіть якщо воно там дичка якась виростить, збирати не можуть люди, бо стріляють, бо да, воно заміновано. Да. Ви кажете, що це більше землі навіть, не 30%. Навіть більше, так, да, я абсолютно точно знаю, що це більше, значно більше. Угу. І ще треба враховувати, що ну, є в нас, наприклад, пшениці, є в нас крупи інші, да? Але ще треба казати ще про сади, які деякі покинуті, деякі да, знищені абсолютно. І знову ж таки на Одеську область у нас зараз дуже хороші сади, сливи, хороші персики, все. У нас все на сьогодні є. Це вже я теж приїжджала і бачила, що теж. Але знову таки, нам не досить. Дійсно, ми Одещину викормимо абсолютно, але потім інші дуже в важкій ситуації. Інші наші частини України. І це і логістика, як допомогти? Довести? Ні, а да, як допомогти? Я не можу навіть сказати, тому що, бачите, як там орки, там взагалі-то закрита частина, там іще. І дуже багато дійсно, що те, що ми не можемо, ми на нашій землі не можемо працювати так, як потрібно. От. Ну, а знову ж, повертаючись до нас, до Одещини, хочу сказати, що дуже вірний такий уклін іде саме на ярі культури. Хоча я просто маю надію, що все ж таки пару дощиків ще буде, і ми будемо мати... Ні, на цьому тижні да, обіцяю, що дощиків. Да. Да. І у нас буде просо, а просо це дуже... Ми зрозуміємо, нарешті, ми зрозуміємо, що це дуже хороша культура, яку треба внідряти, як то кажуть, внідряти в наше виробництво. Тому що забували. Люди десь з аграріями, у мене були такі тьорки, коли ми коли висівали соняшник на наступний рік, соняшник на третій рік, ну може ячмінь. І коли оце ми боролися, коли ми боролися, і я виборювала все ж таки, щоб розуміння їх, щоб вони розуміли і розуміли. Якщо ми не робимо сівозміну, то це вже не буде нічого. Якщо ми отак от будемо відноситися до наших до нашого зерна, то у нас нічого не буде взагалі. Якщо нехай ну, раніше за рік, да? у нас було все добре, у нас було дуже такий врожай був страшенний. А зараз цього не буде. Тому кожний день треба враховувати, що ми будемо вирощувати. Що кукурузу, дивіться, я не можу сказати, що ми можемо вирощувати кукурузу. На наш південь він не дуже придатний до кукурузи. Немає. Ми вже клін оцей змінили. Уже не буде. Ось я і хочу поговорити з вами трошечки про мирні часи, про зміну клімата. Бо клімат змінюється, і ми це бачимо. Ми бачимо це і по Одесі у тому числі. Бо хтось каже, да, ну так все було. Да не було так. Погода була зовсім інша. Я пам'ятаю абсолютно іншу погоду і у ці часи, і у минулі часи, і літо в нас не таке було. А як зараз погода змінюється? І що нам чекати від землі? Що вона зможе народжувати за 5 років, за 10 років? Питання дуже серйозне питання, але хочу теж скажу так, що зараз змінюються кліматичні зміни дуже серйозні. І якщо те, що було все раніше там в одній області, то зараз у нас абсолютно по-іншому все стає. І погано те, що волога, яка підземна волога, та, яка необхідна взагалі-то для землі, щоб земля родила і все, майже немає. Тому що, а це дійсно, це проблеми війни теж, тому що там вжарили, там вжарили, там порушили. І ми починаємо знову, і якісь, чесно скажу, якісь незрозумілі науковці, вони кажуть, да, у нас буде, ми зможемо меліорацію запускати. Яку меліорацію запускати зараз? Яку?
Якщо меліорація, це дуже така тендітна частина роботи. Uh-huh. Там можна робити на якихось на невеличких розмірах. Як це в Ізраїлі чудово все робили. А на що знову включати меліоративні оці канали, потім змивати всю землю? Розумієте, теж, чи це науковці закінчилися? Ті академії закінчилися разом з науковцями. Оце мене зараз мене це навіть бісить, тому що питань до мене завжди багато від наших херманичів великих. Uh-huh, uh-huh. А коли я роблю і кажу, що це не можна робити, це не можна робити, от. Що туди? Ви нічого не розумієте, да. Да. Ви не розумієте меліорацію. Ну, вони вивчили таке слово, дуже чудове, меліорація, uh-huh. А як цим користуватися? Як воно буде працювати? Коли воно буде? Це неможливо. Зараз риють окопи. Яка меліорація зараз буде? Вся маяки і дальнік, там воно все перекопано. Яка меліорація зараз буде? Ну, 100 кілометрів від Одеси війна. Так. Зараз війна. Так, ну, і ми розуміємо, що треба все ж таки працювати. І дякую і Богові, і дякую аграріям, які все ж таки, не дивлячись на те, що над ними літає. Да, не дивлячись на те, що лунає сирена, а ми розуміємо, що у полі ти сирени нема, ти не розумієш, що зараз може прилетіти по тобі якийсь там клятий Іскандер, чи там град якийсь, угу. І все на цьому. І ми бачимо дійсно новини про те, що люди виходили на поля працювати, збирати, чи там щось, і на тракторі загинула людина, яка попала, просто наїхала на міну, яку орки залишили тут. Да. А вони розбрасують все це із літаків. І просто так вони йдуть і бросають все це. Ми розуміємо, що якось з цим треба боротися, і треба жити при цьому, і треба годувати, не тільки себе. Ми розуміємо, що там на час війни можна не думати про всіх інших. Ну, гаразд. Да, да, да. Ну, ми поїмо. А далі як? А далі як жити? Руслане, може я скажу крамольні такі речі? Але з цією війною я зрозуміла, що ми не так. Україна дуже багато помилок зробила. Дуже, ну, звісно. Настільки багато, що як повернути це все, це дуже буде важко. У нас є шанс. Да. Ми 30 років робили помилки. Але зараз, ну, як би це не звучало, але за допомогою війни ми можемо зробити роботу над всіма змінити, помилками повністю. Навіть мозок свій змінити треба. Да. Тому що те, що було раніше, воно вже не підходить на завтра. Абсолютно. І я жирю, то, що от науковці, я кажу, я теж не хотілося б, але я, мабуть, ми з вами спеціально зробимо передачу про науковців. Тому що то, що зараз ми сприймаємо за нормальне. Я вважаю, що це абсолютно ненормально. Uh-huh, uh-huh. У мене на станції, можу сказати, ви знаєте, що я була повинна була якось виїхати. Я не могла виїхати. А мені в лужі сказали, во, що це вона поїхала туди? Ну, а чого вона поїхала? Дітей відвезла. Подумаєш, там дітей відвезла. А крім того, що зробити щось, якусь пакость, вони нічого більше не можуть робити, ці наші науковці. Ну, ви ж бачите, знов такі фрази, так. А Вадимовна каже, а Вадимовна що, на роботі хіба? Я кожен день на роботі, я стою, я кажу, знаєте, отак от наші науковці. Завдяки таким, як ви, ми все ж таки сподіваємося на якийсь момент порозуміння, що влада порозуміється з людьми, які працюють, люди, які працюють, порозуміються з тими, хто приходить до них і щось там намагається зробити, військові, слава ЗСУ, ми віримо у наших військових, які прямо зараз продовжують воювати за наше мирне життя. І дякую і Миколаєву, і дякуємо всім іншим містам, які захищають Одещину. Ми можемо зараз потрошки говорити з вами спокійно про хліб, про майбутнє, про перспективи аграрні, і розуміти, що Одещина несе зараз дуже велику відповідальність і за фрукти, і за овочі, і за борошно, за все. Скажіть, будь ласка, гаразд, ми розуміємо, Україна, ну, найближчі там якісь роки не зможе бути такою аграрною королевою, як вона була. Ну, не зможемо ми цього зробити. Да, звичайно, аж ніяк. Навіть якщо зараз зупиниться війна, то треба дуже великий час для того, щоб відновити землю, відновити людей, відновити всю цю роботу і так далі.
Які країни все ж таки можуть зараз перейняти хоч трошечки відповідальність за світ? Допомогу взяти. Да, да, да. Якусь певну допомогу. Я так думаю, що це Іспанія, що це Італія. Є можливості там розгулятися трошки. Да. Я думаю. Ну, моя чудова Чорногорія, на жаль, дуже... Вони готуються теж допомагати Україні, але в них обмежені можливості. Землі небагато. Да, да. Угу. І, до речі, я ж спілкувалася з консулом. Ми так, і вже у нас є теж такі, ну, стосунки. Дуже хороші стосунки. Угу. Да, да. І я так думаю, що ми вже поділимося і Чорногоріями з хлібом, щоб вона була, і щоб Україна теж нам давала. Ми дуже багато будемо олівок ми отримуємо для того, щоб, ну, що це найсмачніша їжа. Взагалі, ну, ви знаєте, олівки без хліба, деньги на вітер. А, до речі, я хочу сказати, що, може, все ж таки буде зрозуміють, що тільки не лише пшениця може бути хлібом, а ще й жито. Так. Про які ми геть забули. Про тритікалі. Що таке ми... жито, да. Да, жито. А про тритікалі взагалі це культура, яка спасає весь світ, але вона настільки, ну, нікому не цікава в Україні. Чому? І ми б'ємося. І ще є один у нас доктор наук, ну, такий, угу, як я сама, рибалка, Олександр Ілліч, теж в інституті. Оце ми два, як два, чекайте, придурка, оце ми кажемо, треба це, треба це. Пшениця не така повинна бути, треба змінювати взагалі вектор, угу, який робить. А тритікалі взагалі-то піднімало в світ. А ніхто не знає, що це таке. Що це гібрид тритікумайсекаль, тобто пшениці з житом. Так. Да. І розумієте? Що з цього можна зробити? А це взагалі-то культура, це я зараз якраз згадала, що це просто чудо. Оце те, що ми можемо, у нас є насіння невеличке, так, і можна на нашій землі вирощувати тритікалі. Культура чудова. Угу. І ще й корисна. Чим вона корисна? Ні, вона має повний спектр корисних речовин. Так. Да? І це культура, яка дає здоров'я людині. Угу. Так що... Що з цього насіння можна зробити? Хліб. Кашу, чудовий хліб. Чудовий хліб. Колись в Болгарії казали, що, о, ну, що нам привезли тритікалі, ми подивилися і почали робити хліб. І дуже багато людей краще стали себе почувати. І саме головне, що чоловіки себе дуже добре почували. Ага. Да, і додавали там певних можливостей. О, так що. На цій оптимістичній ноті про чоловіків, які повинні їсти житний хліб. Хочеться подякувати вам. Тритікалі. Да. Тритікалі. Да, да. Да. Я розумію, що, може, ми і не побачимо того, що ми хочемо. Може, ми і не побачимо тих перспектив, про які ми сьогодні говоримо. Але вони є. Є. Перспективи є. Є люди, які готові працювати. Є земля, яка готова народжувати. Да. Є земля, яка готова годувати і не тільки українців, а і весь світ, як всі, вона і годувала. Але для цього потрібно порозуміння між людьми. По-перше, головне – це розуміння, що не час заробляти гроші, не час займатися рекетом, не час там вирішувати якісь свої політичні програми. Да. Час боротися. І змінювати себе. І змінювати себе. Головне, в нас 30 років був шанс змінитися, ми потрошечки це робили. Да. Я бачу зараз величезну купу людей, які змінилися за ці 50 з копійкою днів війни, за практично 2 місяці. Є люди, да, які змінилися категорично у нормальний бік, у бік нормального, щирого, сміливого українця. Але все одно є якийсь відсоток людей, які продовжують жити от тим минулим, які продовжують бути загарбниками на своїй землі, які продовжують заробляти на своїй землі, да, не тому, це, що вони працюють руками, а тому, що вони прийшли і рекетом займаються. Да. І тому я сподіваюся на красиве, мирне і дуже смачне майбутнє. Бо коли ми з вами спілкуємося, після цього завжди хочеться поїсти. Хліба, борщу, я не знаю, всього чого завгодно, просто піти до поля і зібрати, да, оцю жменьку цього борошна, понюхати цю землю і зрозуміти, що ця земля
століттями, віками давала нам жити. І може даже і буде давати нам і далі. Головне, щоб всі орки пішли з нашої землі і була перемога з нами. Абсолютно так. Тож дякую вам за те, що були з нами. Дякую за те, що продовжуєте працювати. І привіт, великий привіт всім аграріям. І дякуємо за те, що ви продовжуєте працювати. Дякую. Дякую вам, шановні глядачі Першого міського і Центру захисту українців. Ми обов'язково повернемося до вас у мирні часи. І у військові часи ми з вами кожної секунди Перший міський продовжує свою роботу і свою війну інформаційну задля вас і задля вашого спокою. Тож мирного нам всім неба, смачного хліба і все буде Україна!